курничка, де він і жив, ніби самостійно, осібно. Була там і грубка, а їсти подавали, що там вже. На ніч або коли відходили хазяї, Семена замикали з надвору, щоб у світ не пішов знов. Якось одного дня хазяї замкнули Семена, а самі віддалилися кудись по причині. Семен пробував розтопити грубку. Може, холодно йому було, може, він замерз, але зайнялася хатина і згоріла разом із Семеном. Отож, кому судилася мученицька смерть вогні, тому намарне було боятися смерті нагальної, від кулі тобто. Струменіння позоставленої Семеном Погорілівським благості і тепер висне в піднебесі над нашим хутором, елегійно неозначено вже. Як дивлюсь я у вікно батькової хати і осяганням своїм світовий простір відчуваю. Як спомин про золотий вік. На дні моєї пам'яті лежить далеке-далеке, коли ще не було колгоспів, і світ був зовсім інакший, тихий-тихий, ясний до бездонності, благісний та умиротворений зеленими межами. А наш закуток вважався найдовершенішим із чудес світу. Тут тобі і річка, і сіножатка, і вільшиновий гай, і калина над водою. У сусідів із вуст одні лиш завидки вихоплювалися. А й подорожанин, котрий не переходив, усе не пробинав тим дивом вголос чудуватися. Але й поза нашим острівцем які іще дива розгорталися. Як бувала стежкою, біло втоптаною, до сусіднього села йдеш, а довкола і жита, і пшениці, і біла гречка. Але найманливіше – острівець зеленого гороху посеред половіючого до сивої свитки жита. Та найблагіснішою для нас виявлялася либонь сінокісна, жнивна пора. У травах батьки викошували гніздовиська джмелів, матері вижинали такі ж гніздовиська у житах. Щойно ми завважували, як батьки одмахувалися від в'їдливих джмелів спершу косами, а потім руками, а матері серпами так одразу ж і спрямовувались, бігли туди з маленькими скринючками-вуликами. Теремок маленький, але справжній тобі вулик. Усе тут доладно припасоване, і дашок от дощу, і льоток унизу, через який джмелям зручно буде вилітати і влітати у свій теремок. Заставалося тільки підстерегти, уловити момент, коли надокучливі джмелі повідлітають трохи, але щоби і не усі, та й укласти спритно вощину з мохом та позосталими там джмелями у вулик і прикрити льоток. Та й нестися прожогом на усіх вітрах до хати. За тим стежкою, яка співає «Навгород». А там для нового сімейства уже завчасу наперед місце облюбоване. Десь поміж джунглів високої та пишної тичкової квасолі або гущавині широколистого гарбузиння. Кожна жовта квітка тут якби осібне сонечко. І ми були певні, що ті кілька джмелячих особин, що їх принесли на городу вулику разом з вущинами – через люток вилетять та й покличуть із широкого світа ціле сімейство до нового осідку, до такої добротної оселі, і що жодна особина у широкому світі не заблукає. Нова цивілізована оселя, гадали ми, повинна припасти до душі джмелям більше, ніж їхні примітивні кубельця серед дикої природи. Бо тут і первісне, мох, вощина, і якби й у теремку. І уява наша малювала. Якось уже на четвертий день, а мої за тиждень по тому, коли святе сонечко до полудня наближається, а кожна жива душа трудиться в полі, і всі вусаті джмелі над квітками все гудуть та меди збирають. Ти береш у руки довгу безвадну цукру.
обходити свої вулики. Із завмиранням серця насторожено отворяєш, знімаєш дашок. «Добрий день, я ваш дядько». А усередині майже нікого. По кутках вулика лише кілька набурмосених джмелів-трутнів повзають. А й вони свою службу несуть. Вулики сторожують. Слабка сторожа. Повні густі соти зблиснули проти сонця солодкою звабою. Ти торкаєшся того плеса манливого у озеречку краєм соломинки, а другим посмоктав. І незрівнянне блаженство солодощів переходить до твого рота, лине в утробу і сповнює ціле єство незнаними досі почуттями. Із одного озеречка соломинка мимоволі спрямовується у друге. Зирк, аж ціла вощина уже зяє порожніми дірочками. Ах, не біда, і знову принесуть. У них життя таке, трудитись. Отак от вулика до вулика переходиш, закиє від незрівнянних солодощів у роті тобі стає аж нудно. І відходиш ти стежкою, яка співає із городу. Зовсім ситий, якби великий пан, на якого усі джмелі працюють ревно в полі на квітках. Це вже також як ява, як спомин про золотий вік. Бо не чуть тепер джмелиного гудіння у нашим закутку. Хіба ранньої весни, коли-неколи, залетить випадком у хату крізь прочинені двері один великий вусатий шершень. Але скоро назовні у світ широкий і попхається собі. Потому окраї повстали. Розпочалися колгоспи. Вільшинові гаї повирубували за одну зиму. І калину зрубали, викорчували. Натомість річки, де річка була, викопали канаву. Лиш спогад од річки зостався. Як у молодім, щедрім веснянім сонці, дядько Герасим подивовувався, от чому цей світ так улаштований, що річка тече від ковалихи, а не до ковалихи. А в охріма блискучого тут же і яскраві лукавинки побіля віч танцювали зухвало. Ха, бо якби текла до ковалихи, то не текла б від ковалихи. Скрізь за одним махом попереорювали межі стальними кіньми, і сіножаті пощезали за пашні. А плодючий закуток перетворили в пустирище. І стало тут пасовисько. І в основі тих великих поруйнувань та плюндрацій ґрунтувалися все ті ж такі завитки. Супротивна замірам творця акція чинилася невідпорно, щоби не чудуватись красою, а нищити її. Наш квітучий закуток перетворили у пасовисько. Ратицями худоба топталась по городі, а рогами діставала вікон хати. І так міцно тут пасовисько утвердилося, що ніби від сотворення світу воно тут було, і вовік до кінця світу тут для нього негласно узаконене місце. Тут йому і перебувати. Ще он, як казали, світ перейде, а пасовисько у закутку триватиметься, держатиметься. Це як даність світова, як щось неперебутньо нищівне, але не так уже й ужиткове. Бо нам те пасовисько в печінках сиділо. Пригадую, як батько у смиренні старіючого серця свого казали, а хіба то сю корову про молоко держиш? Держиш, щоб спасатися? Про молоко хто її вже держав би? Наша корова першою із чужою худобою в поєдинок вступала. Не раз собі роги збивала, але після цього чужа худоба все-таки відступала. Принаймні, нагороди в садок у тому моменті уже не йшла. Коли відійшли, батько,
хто вдержить. Весь світловий день ішов на те, щоб обгородитися плотами. Якось у античного автора Варона я вичитав, що перша заповідь рільника – надійно обгородити обійстя, звести міцні фортифікаційні споруди. І я, слідуючи порадам мудрого Варона, зводив свої неглемезді фортифікаційні споруди, які в один наскок проламувала худоба або й зумисне проламували пастухи. Щойно я віддалявся від хати. За мною постійно пильнувало недремне людське око. І став я якби живою мішенню для вистрілу зловтіх і знущань. На мене градом сипалося і відбивалося об мене розбуювання глибинно нуртуючих людських пристрастей. Цілими днями я не мав спокою, і часу ані до читання, ані до письма, ані до якоїсь іншої господарської роботи. Спокій для мене наставав тільки після заходу сонця, коли пастухи розганяли свою худобу по хлівах. Божий день потух, по селу отару розігнав пастух. Над хутором спадав світовий прохолодний супокій. Я всідався на колоді під в'язом, умикав старенький «Альпініст-2», що його із дитинним благоговінням завжди слухали батько. Настроював, ловив якісь елегійні мелодії або вірші поетів. Не раз випробував себе у розгадуванні, чиї то вірші. І подумки відзначав чуттями в пам'яті своїй Фет, Тютчев, Майко. І загадково дожидався кінця тієї передачі. Ми передавали стихотворення русских поетов о природе. Звучали произведения Федора Тютчева, Афанасия Фета, Аполлона Майкова, Ивана Бунина. И дух мені підносився, і подивування сильне лягало на серце від того угадування, і осягав розумінням своїм значущість моменту, коли невидимі тремкі струни прокладаються, натягуються і бринять, і єднають слабкий дух людський із духом світовим. А поруч зі мною на колоді сиділа наша кішка у благіснім розслабленні і зачудуванні, із надзвичайно мудрим виразом у очах. Немоби й вона слухала і розуміла, розумінням своїм і серцем маленьким осягала ті елегійні вечірні мелодії та вірші російських поетів про природу. І тільки коли передача кінчалася, радіо умовкало у паузах, кішка вставала з несидженого місця, прогулювалася сюди-туди поза моєю спиною. Легенько хвостиком вдаряла по моїй спині, і це діткнення завжди розходилося у моїм єстві теплою хвилею, що несподівано випростовує нашу сутність із безодні самоти на хвилю світового єднання. Це була вже дуже стара кішка. Їй минуло 13 літ. Вона народилася у нашому домі іще при матері. Я пам'ятаю її малим грайливим кошеням. Роки поклали на її єство печать. Печать серйозної задуми і повільної утоми. А поза тим, ця кішка до останніх своїх днів зберегла виняткову вірність нашому домові, що із нею не кожне людське лицарство може зрівнятися. Кішка була відданою хранителькою нашого дому. Добре жилося нашій кішці за батька. Коли вони доїли корову, сидячи на малому ослінчику, то й кішка завжди поряд прилаштовувалася та спостерігала за їхньою роботою. Ті цівки народжуваного молока лоскотали її ніздрі, і батько ніколи не зобиджали кішки. Вони наливали їй повну глибоку мисочку пінистого непересідженого молока, що аж кішечка за одним разом усього не випивала, наситившись досхочу. Але от умерли батько, одразу не стало й корови. Почастішали і подовшали мої відлучення з рідного хутора.
До місяця улітку і до 3-4 із подиву гідною мужністю прийняла цей тяжкий удар долі. Вона не здичавіла, не пішла на чуже обійстя, хоча такі запросини й були, а мужньо трималася нашої хати. Усім своїм відчуттям і розумінням, цілим єством прилучившись до людської долі, до долі цього нещасного осідку, що потім буде виставлено на усесвітовий поглум. Кажуть, собаки звикають до людини, а коти – до обійстя. Найтяжче доводилося цій скривдженій течією людської долі істоті взимку, коли над краєм спадались сильні тривалі морози. Де переночувати? Де знайти клапоть теплого лігвиська? І кішка віддалялася до сусідніх хат, потайки вилазила на горище і знаходила собі тепле місце на лигунці біля димаря. Це щастя, коли у таким домі не було своїх котів. Але дуже часто хатні суплемінники тут же й виявляли нашу кішку. Хижо нападали на неї без жодного попередження, наносили тілесні пошкодження, себто подряпини. Як правило, вона ніколи не вступала у поєдинки, пам'ятаючи про своє безправ'я, що гість не більше хазяїна, і рятувалася втечею. І коли небезпека минала, поволеньки печальною ходою, якби сам великий вигнанець Овідій, шкандибала до другої хати. Так само невибагливою була вона й до харчу. Біда навчила. Голод великий пан. І до всього спонукує, ставлячи навколішки кожну живу істоту. Заходила у чужі хліви разом із представниками рохкаючого племені хлептала у кориті пісне свиняче піло. Тут у хліві під теплим боком корови можна було й переночувати. Де-не-де траплялися на її путі поодинокі мишки. Тим перебувала зиму. Траплялося інколи бездітні, безкітні, тобто хазяї, заставали нашу кішку у себе в сінях, та й люб'язненько отворяли хатні двері, ставили долі у хаті глибоку мисочку з молоком і ласкавенько припрошували, щоб не злякалися. А хата ж так принадно, лоскітливо парувала теплом. Але на такі принади наша кішка завжди відповідала ухильно, відмовою. Пересилювала усілякі спокуси. За свій довгий вік вона достатньо вивчила людський норов і добре знала, що люди, як правило, за так, задармо нічого не дають. І ще пам'ятала вона про підступну всепоглинаючу силу спокуси. Досить раз, один лише раз спокуситись, як омана цілковито поглине тебе. Внутрішньо, у глибині єства свого, долаючи, погамовуючи усілякі пристрасті й омани, кішка заставалася вірною нашому домові. І кожного дня приходила до своєї рідної хати. Тут, у печальній самоті, часто бачили її сусіди, і після великих снігопадів тут упізнавали на снігу її сліди. Траплялося, що і я взимку навідувався до хати, і коли, бувало, ішов копно по глибокому снігу, то кішка, не знаю перед тим, де перебувала, але завжди, як то виглядить, виявляла мене за метрів 200-300 і прямувала мені навстріч. Вгрузала у глибокий сніг, з великими потугами вибиралася і знов грузала, знесилюючись старечо. Поживком, помахом руки я наказував кішці зупинитись, зачекати, поки підійду. Але вона продовжувала свій подвижницький хід, наближаючи омріяну мить зустрічі, аж поки ми не зрівнювалися. Я брав кішку на руки, ніс до хати. Вона завмирала у блаженстві, степлюючись у моїх руках. А й для мене це були такі зворушливо дивні хвилини, коли душевна самота розтоплювалася у єднанні з отчим домом і цілим світом.
Кішка дивилася смиренно, мудро. І жодної хвилі докору. І тут згадалось мені, як одного разу брат дорікнув, коли я з дому вирушав. «Да приїжджай скоро додому. Не сиди там. Я хати сторожувати не буду». Ніби я тільки те й роблю по чужих краях, що волочусь, дараюю. І так довгих 4 роки. Наша кішка, незважаючи на такі важкі житейські випробування, виявилася довгожителькою серед своїх соплемінників. Було їй уже 17 літ. Можливо, природний вік її ще тривав би, але як кожному сподвижникові і в людськім племені, кішці нашій судилася силована, мученицька смерть. Сталося це ранньої весни, коли я відкопав у кагаті картоплю, а вніс її у клуню, а висипав на таку куточку та й накрив зверху куфайкою, щоб, бува, весняний приморозок не прихопив. А потім відлучився від хати на тиждень. Коли ж повертався додому на хутір, то кішка вперше не зустрічала мене при наближенні до хати, як то бувало звичне. Сусіди потому розказували. Школярі, підлітки, прогулювалися понад річкою коло хати під час весняних вакацій. На блідо-зеленіючих сіножатках збирали перше жовте латаття, кидали скрадливі погляди на хату, у двір, якої би шкоди ще там наробить. Ті скрадливі погляди і забачили нашу кішку. Школярі упіймали її та й заходилися люто мордувати, переступаючи через невтримно благальний котячий вереск. Ще й приспівували при цьому. «Я піонер, даю примір, душить котов, давіть собак». Врешті осліпили її, як осліплювали колись декотрих великих східних поетів. Маленькими жовтими дротиками повидовбували їй очі. Та й укинуло її осліплену у річку. Та й позаставили її. Відійшли від річки, гадаючи, що там вона й утопиться. Але кішка не утопилася одразу. Вона іще видобулася з води, наосліп прийшла у двір, крізь отвір в дверях унизу зайшла у клуню. Та й у куточку, на куфайці, якою я накрив насіннєву картоплю, знайшла свій вічний спочинок. Коли я утворив двері клуні, то й побачив тую печальну картину. А сусід Семен, що якраз у двір навинувся, і каже: «От хитре створіння! Не зашилася кудись у солому, а на видоці лягла, щоб побачив її і знав. Її більше нема». Я викопав ямку на найпримітнішому біля хати місці, на розі хати біля вікна до схід сонця, і там поховав кішку. Зверху поклав важкий камінь, якби могильну плиту, знак вічності. Той камінь пролежав на тім місці біля 10 літ. Аж коли у нових вже часах нашу хату почали розбивати, нападники швергонули його у вікно, не осмислюючи гаразд, що пам'ятниками не воюють, навіть супроти тих, котрі насмілилися писати. І коли я забачив цей камінь посеред хати, це викликало в моїм серці стрімку хвилю обурення. Вже й пам'ятниками воюють. Подумав за тим, що у нових часах все і таке можливе. У нашому краї на хуторі, у часі, про який оповідається, був тоді цар. Звали його Марком. І хоча жив Марко на сусідньому пагірковому хуторі, але верховодив більше над нашим хутором і над пастухами. Марко
усіма клітинами і фібрами свого вайлуватого кремезного єства спершу заздрив нашому надріччю і мав, люто виношував потаємну мрію заснувати. Але не кожна мрія близька до реальності, навіть царська. І потому через те саме зненавидів Мирко наш хутір владною зненавистю, на яку тільки спроможний цар. І став безжально нищить тую красу, якій сам колись подивовувався. Пастухи дрижали перед Марком, як дрижить усіляка підлагла чернь перед кожним царем. Він наказував усім пастухам заганяти череду в городи наших хуторян і в колгоспні посіви, та напасувати товар якнайситніше, щоби аж з духвини із клубами у корів зрівнювалися. Коли ж хтось із пастухів не до решти ще втрачав совість та сумління і не виконував того наказу, корів означених власників Марко самовільно виключав із череди під приводом того, що сей пастух не напас товару і взагалі не вміє пасти. Рішення виконувалося негайно і ніякому оскарженню не підлягало, як і накази, розпорядження та рішення усіх відомих дотепер царів. Таким чином, у змих царевого ока була виключена із громадської череди корова совістливої удовиці Гані. І Ганя пасла відтоді свою корову по піщаній дорозі та в богих на рослинність замішках, що аж з духовини у бідолашної скотини позападали, а клуби повипиналися. Судним днем для наших хуторян ставав день, коли пас сам цар Марко. В особливу немилість його серця потрапляли вдови, каліки, старці. Якщо худоба зривалася з місця на витоптаному пасовиську і поспішно спрямовувалася, неслася до зелено-манливих обійсть, то Марко й не думав, гадки не допускав її завертати. Він улягався на сіножатці, на досяжній у людський голос до двору відстані, і ніби відпочивав у незрушнім царським супокої. А насправді, внутрішньо й сам був настроєний на споглядання сцени перебігу подальших подій. І ось коли худоба, досхочу, поласувавши молодою городиною, уступала попасом у двір, із хати виринав, якби із небуття, хтось із названих – удовиця, каліка, старець. І коли украй розгублений, потеряний, якби хазяїн іще вагався, а чи із двору, чи з городу перше виганять худобу, Марко вже й подавав свій владний царський голос. «Ану, не трош худоби!» Як і кожний цар у світі, наш Марко не переносив, коли хтось чинив йому спротив – словом чи ділом. За зухвалість такого карав подвійно, потрійно. До ноги витоптував худобою садибу. В останніх роках Маркового царювання, а точніше 15 травня 1988 року, прийшли на хутір колгоспні майстри – будівельники, теслі, і за одним махом звели кошару і поставили будку біля неї. Наступного ранку я вийшов у двір і побачив, як у яснім мерехтливім од вітру сонці, якби вершники горяни хвацько переганяли через дальній рів стадо телят. А вони хоч і розбридалися, а все одно неухильно прямували у нашу сторону. Відтепер хутір став пасовиськом і для колгоспних телят. Це була справжня і ще не бачена напасть. «Ох, чого вже не було, а такого іще не було!» – голосно зітхнула Палашка. А я подумав у серці у своїм, і не таке іще буде. Одного травневого ранку я прокинувся і виглянув у вікно до схід сонця. На городі стояло стадо минулорічних теличок. Від великого подивування я розгубився і не знайшов чогось іншого, як перелічувати ті телятка. Налічив їх аж 73 голови. Але
де, на котрій гряці чесничок, цибулька, а де посіяні морквочка, бурячки і петрушка були, того вже не розрізнить. Грядочки змішалися. Зарябіли у очах овчавинками од ратичок. Я чув, а розказували, що... І уклали вони ніби таємну угоду, як хутір наш іще дошкульніш терзать та нищить, та перетворювати його у суцільне пасовисько. Кажуть, що перебував цар Марко у таємнім зговорі з Верховною сільською управою і з органами, самими та іншими високими владними структурами, перебував у таємнім зговорі і звідки одержував, надходили до нього відповідні інструкції – щодо того, який іще дужчий тиск на хутір чинить, аби хуторянин наш його витримати не міг, та хутір свій добровільно ніби полишив. І цей замір ніби узгоджувався із великим мічурінським планом перетворення природи і вписувався у контекст більшовицького наступу на хутори. Наша садиба у тих спланованих акціях червоненькою стрічкою була мічена. Мені не раз розказували, як у мою відсутність цар Марко заганяв цілий табун худоби у наш двір. Худоба поспішно похапцем паслася, по садку розбридалася, а Марко спирався на костур біля вікна самого чи на призьбі хати та й тішився усім своїм вайлуватим їством високою царською зловтіхою, на яку здатен тільки справжній переможець, а в усійні моменти великих єгипетських завоювань. Але якими би значущими не були Маркові досягнення у діяннях своїх, він ніколи не переступав заповітної межі, за якою кінчалося поле честі. Якщо були поотворювані клуня і хлів, то декотра худобина могла з розгону схочити туди та й поласувати чимось смачненьким худоб'ячо-ястівним – картоплею, гарбузами, морквою чи капустою, наприклад. Але щодо хати, то це, за Марковими поняттями і законами, була святая святих – зона недоторкана. Худоба своїми рогами могла сягати вікон. Туди ж у простір той, що за вікном, усередині, проникати зась. І підлеглих своїх цар Марко до осягання і розуміння цієї істини привчив. Протягом довгих 12 років я щозими на кілька місяців відлучався з хутора. А жадна нога людська, окрім ніг мишачих та щурячих, у мою відсутність не ступала у нашій хаті. Я так звикся до тієї безпечності, що вільно, нічого не перечуваючи, заставляв у хаті на столі гроші, рукописи і усілякі інші вжиткові речі. Де і як покладеш, там і застанеш через 5 місяців. Якби у Греції давній, у Фінляндії чи у Швеції якісь, а чи і в Шрі-Ланці самій. У нашій хаті можна було вільно розміщувати цілу гуральню і продукцію її виробництва, зберігати склад більшовицької газети «Іскра». Тут можна було облаштовувати друкарню та безкарно виготовляти соціал-демократичні і усілякі інші нелегальні антирадянські видання, листівки та прокламації, відозви до народів, світових урядів і до самого ООНу. І хоча б заїкнувся хто. Це були ощасливлені дні, найблагісніші миті мого життя. Ось пізнім вітром шугаючий ранок настав. У дооколі під низькими моровими хмарами носиться передчуття перемін. Аж десь пополудні вишумлюється. Над краєм спадає тиша, що бринить до прозорості, як знак прощання із глибокою пізньоосінньою похмурістю. Закружляли у повітрі і впали перші сніжинки. Почастішали. Сніг, сніжок, на княжий теремок у пам'яті вертиться. Скоро пасовисько біліє, втрачає свою стомлену бляклу зелену барву. Худоба підводить від пасіння свої голови.
застигає на місці, де щойно паслися, і сама біліє. Але якусь годину стоїть отак, аж поки її повагом, якби урочисто, востаннє у цьому році не поженуть до хлівів. Хоча Божий день іще не потух. Над хутором заспокоюється, а випростовується у блаженстві і людська душа. До самої весни, до першого прозорого зеленквіту уже більш ніхто не потривожить її через окреслену причину. Ах, як я любив оці, даровані самою природою і царем Марком, та звичаями і принципами його царювання, моменти. Неповторні вже, як спомин про золотий вік. Аж до самої весни, коли худобою знов вийде на пашу, а й знов нависне надо мною, настане каторга для моєї душі. У пасії серця свого я інколи вдавався до мудрування і казав пастухам: «Ніщо усім світі не переходить. І поза як ви так люто, зумисне знущаєтеся надо мною, то прийде, наблизиться, настане час і не буде тут пасовиська». Мої слова проте пролунали, як клич до бурі. Небо перейде, земля перейде, а вовік перебуватиме тут пасовисько. Атомна бомба землю зірве, а пасовисько у закутку буде. Одностайно в одне із зухвалим глузуванням відповіли вони. А я був розкаявся за сказане. І тепер розкаююсь. Бо навіть ненароком вронене із вуст слово уже повсякчас висне і стоїть над нами. 15 квітня 1991 року я повернувся, приїхав на хутір, але тут же сильно застудився і занедужав тривалою простудою. Самолікування, проти якого застерігають лікарі, вигрівання на печі не дало сподіваних результатів, а іще більш ускладнило, поглибило і мою гіпертонію. Кілька разів, два чи три, до мене на хутір навідувалися люди, приносили хліб. Хтось із них, Манька Скалоока, радив попробувати вигріватися іще в печі. Розказувала, як сильно був одного разу, як хату одну у полях майстрував, простудився Панас. То ніщо вже йому не помагало. А взяв, добре натопив піч, вигріб жар, устелив порожнину печі соломою та й уліз туди. Вмостився усім телесом, що і не стало видно Панаса. Тільки голова у челюстях стирчить. Так йому тут же й полегшало. Пройшло після першого ж сеансу, якби хто рукою зняв простуду. Незвично холодною, а й пізньою виявилася тогорічна весна. Аж до місяця травня гострі опівнічні вітри день через день приносили, якщо не холодний дощ, то мокрий сніг. Після заходу сонця, 3 травня, у куфайці я вийшов на двір і відчув у своїм єстві надзвичайну кволість. Дух мені перехоплювало. Відкашлюючись, я все одно задихався і заздрив довколишньому світові, який за моїм проглядуванням і уявленням дихав іще вільно на повні груди. На північнім заході небо якби повищало. Багрові хмари стояли грізним муром, і по окрайках уламками витворювали скандинавські фіорди, наче і знов із картин Рокуела Кента. І ще якісь фантастичні візерунки. А грізна, глибоко мертвотна тиша залягла над хутором. Єство моє зіщулилося у відчуттях, що от відторгнутий я зоною тепла, і квола плоть моя перебуває цілковито на полюсі вічного холоду. Аж здригнувся від перестрашення. Але тут, у миті оцій,
над хуторами, над піднебесними просторами, якби вічного холоду, раптом зірвалася у тембровім увиразненні кожного слова пісня. Поручик Галіцин, Корнета Боленський, налейте, налейте вина. Пісня неслася із полуденних дальніх хуторів і полонила своїм звучанням увесь піднебесний обшир. Я так виразно в уяві своїй бачив отих а в думках моїх сплітались міркування про дивовижну розруху цілісності нашого сучасного світу і високий рівень технічної комунікабельності у нім. Якийсь цар у далекім заморськім царстві помер, і цієї ж миті про факту повіщено цілий світ. Учора у центрі повстала нова мода, а сьогодні її вже бачимо по віддалених провінціях. Десь то в унісон часові з'явилася нова пісня, і от вона вже лине на всю потугу над нашими хуторами. Наступного ранку, якби на поклик передчуття, а таке в природі і у житті буває, трапляється, прийшли навідатися сусіди-хуторяни і застали мене на печі украй немічного. Швидка допомога приїхала навдивовижу скоро, пополудні. Була неділя. Стало розпогоджуватись. Шпаркий вітер розганяв вистояну похмурість і мармурові хмари. Одостигло жовтім сонці, надзвичайно виразно проглядала небесна голубінь. Просторінь випрозорювалась. Як везли мене до лікарні районової, то на дорозі навпроти Маркової царевої хати сюди-туди ходили, сновигали люди. Чоловіки, жінки, молодші, старші, діти. Були вони задягнуті в теплі куртки, що свідчило про вчорашнє, а може і сьогоднішнє, і ще холод. Моє стомлене кволе проглядування висновувало, що на усіх тих людях лежала якась одностайна печать. Але не радості чи праздниковості, а, скоріше, почать якоїсь вирізнюваної події, що от сталося. По дорозі один хуторянин за дуже нагальною вимогою підсів у машину і сказав, що вчора у вечірнім смерканні помер цар Марко. Цар Марко умирав при повній тямі, при яснім умі, але дуже довго помирав. І все ніяк не міг умерти. Тоді сказав хтось із присутніх, щоби зірвали стелю. Це коли котрийсь із великих відьмарів помирає, хто не може довго вмерти, так стелю зривають. І тоді дух із такого міченого крізь отвір із просторовості хати у простір світовий вихоплюється. Уже й над Марком заходилися були дві дошки отбивати. Але ж хіба будь-який цар із своєю граничною откровенністю у замірах і вчинках, да може бути з того таємно-підступного племені? І вирішили винести Марка на двір із постілю і лігвиськом його, щоби під яблиною у садку. Супротив бездонного неба, сконав якнайшвидше, да не мучився так тяжко. Але сталося так. Збіглося, що учора хуторянин Свирид уперше проводив світло. Коли підключили струм, хату і двір осяяла лямпочка Ілліча. То Свиридова молодь тут і почала у тім струмі випробовувати свою завчасу припасену вже звукову апаратуру. Та й вимкнули на всю потугу ту пісеньку, де співається, щоб якийсь поручик Голіцин і корнет Оболенський – налили вина, і деякісь комісари наших дівчаток ведуть в кабінет. Відкритий світовий простір, а вірніш, оцю пісеньку, що душу роздирала, Марко не міг знести іще тяжче, аніж просторінь хати. Особливо нестерпним було те «налейте, налейте вина». З'ясувавши причину, тут же негайно послали післанця до Свирида, щоби вимкнули пісеньку. Але поки той післанець біг,
пісенька сама скінчилася, дійшовши свого композиційного завершення у повторюваності. І сталося о тій миті очікуване. Марко спустив дух. Його дух вихопився і понісся у світові простори, на нові орбіти свого нового осідку – обітування. Несподівана звістка про смерть царя Марка діткнулася моєї свідомості зовсім не очікувано. Але так і повинні ми, грішні, сприймати смерть кожного царя, рівно ж, як і перебіг його життя. І тут спогадалося мені, як 31 травня 1982 року на продовольчій програмі, здається, тоді наголос робили, украй знеможений довголітніми гоніннями та переслідуваннями, я подумав був у серці у своїм, ах, скоріше б уже зміни у Верховнім сталися. Тому ж і в житті інший сценарій розігрувався б. Подумав отак, але одразу ж і пострашився своєї тієї думки. І тут же й розкаявся у ній. А коли похмурого листопадового ранку того ж таки року побіля Софії Київської позустріла мене сусідка по комунальній квартирі Клара Посейдонівна, та й застановилась, а чи чули ви, щось там із Леонідом Іллічем не все в порядку, то серце моє ушвидшено заносилось, а перед зором замерехтіли невиразні тіни. Не встиг я відійти кілька кроків у напрямку сірого похмурого будинку, як новина діткнулась моєї свідомості означеніш своєю оголеною конкретикою. Я знову пострашився своєї весняної думки. І знову був розкаявся у ній. Вбираючи в себе розповідь того хуторянина, моя хвора пульсуюча свідомість висновувала, значить, треба очікувати великих перемін. Бо коли вмирає хтось із царів, із великих владик, а мене сковує тяжка недуга, неодмінно треба чекати кардинальних перемін у світовім масштабі. Бо таке у моїм досвіді вже бувало. Одужував я під радійну трансляцію сесійних засідань Верховної Ради і безкінечні розмови у палаті про негідний учинок народного депутата Степана Хмари. Мало не кожний хворий виправдовував геройський подвиг полковника Григорієва, клинучи притім на всі заставки підступний, наперед хитромудро спланований вчинок Степана Хмари, розглядаючи, розшифровуючи його у найменших подробицях і зрухах, на які тільки спроможна людська істота. Ніхто у палаті не виступав супроти тих безкінечних розумувань. Більшість схвально піддакували, бо ті, що розумували, очікували піддакування. Бо якщо хтось навіть і мовчав, то і мовчання вважалося спротивом, а не знаком згоди. На таких дивилися довго, розглядували проникливо, з підозрою вивчали лице. Очевидно, доносили туди, куди й слід доносити наявних клясових ворогів усесвітового пролетаріату. По смерті Маркові до серця кожного хуторянина одна і та ж запитальна думка із простору линула. А хто ж у нас буде царем? І тут спогадався мені заповідний на прояснення березневий вечір 1953 року. Як я із школи йшов, а мене перестрів дядько Герасим та й питається, а що Гандрію, котрий буде лучший цар, батько Сталін був чи дядько Малінков буде? Синок Марка Трифон був справжній Трихон.
До царювання він не надавався. Сповідував одну тільки пляшку. І злодійство ще. Аби заглянув, що яка-то річ чужа не там покладена, а хоч і там покладена, все одно поцупить. А як побачиш, що йде у напрямку хати, то й душа холоне. Уже про щось розвідувати йде, де що покладене. Таким і дід Трихон його був. Марія розказувала, за почті все ще діялось. Було, ішов якось через їхній двір Трихон –